Розділ другий. Супутник церковного достойника був чоловік років із 40, високий, сухорлявий, дуже і м'язистий. Його атлетична постать унаслідок тривалих трудів та постійних вправ, здавалося, утратила все, що є м'якшого в людському тілі і складалася з самих кісток м'язів та жил, які вже витримали безліку випроб і готові були ще до стількох. Голову йому покривала червона підбита хутром шапка, з тих, що її французи називають морті ступками, бо вони і скидаються формою на перекинену догоридному ступку. Тому його обличчя було зовсім відкрите, і в його виразі читалося бажання викликати зустрінутих людей несміливу пошану, коли не страх, з різкими рисами. Виразисте й сильне те обличчя під промінням тропічного сонця засмагла до майже негритянської чорноти, в спокійному своєму стані наче дрімало після проминулої бурі пристрастей, а напнуті жили на чолі і посіпування верхньої губи та густих чорних вусів при найлегшому хвилюванні, ясно показували, що та буря може щохвилини зірватися знову. У кожному гострому, пронизливому погляді темних очей можна було читати історію переборених з неготи небезпек, навіть прагнення розбудити опір своїм бажанням аби потішитися, змітаючи ворога зі шляху рішучим зусиллям волі і відваги. Глибокий шрам на чолі ще додавав суворості його обличчю і зловісного виразу, одному оку, ледь зачепленому тим самим ударом. І від того трохи скошеному, хоча й цілком зрячому. Одяг на цьому чоловікові був кроєм такий самий, як і на його супутникові довга чернеча мантія, але її багряний колір свідчив, що він не належить до жодного із чотирьох узаконених чернечих орденів. На правому плечі мантії був нашитий незвичайною формою хрест із білого сукна. Під мантією видніла річ, начебто несумісна з чернецьким станом, кольчуга з рукавами і рукавицями, сплетена з маленьких металевих кілець, так майстерно, що вона прилягала до тіла щільно, ніби наші теплі сорочки, виплетені на пачічному верстаті з м'якої вовняної пряжі. Стегна спереду, де їх не прикривав плащ, теж було захищено. Кольчужним плетивом, коліна й ступні тонкими сталевими пластинами, майстерно скріпленими між собою, а гомілки знов же кольчужними панчохами, за поясом у нього стримів довгий, двосічний меч, єдина зброя, що була при ньому. Вершники їхали на великий лицарський турнір, що за кілька днів мав відбутися в місті Ашбі-де-Лазуш – сутеніло. За розрахунками Пріора, Еймера, неподалік від дороги знаходився будинок Седріка Сакса. Там подорожні збиралися переночувати, а заразом і помилуватися вихованкою Сакса, знатною Саксонкою Ровеною, яка славилася рідкісною красою. Пріор Еймер розповів усе, що знав про Сакса. За його словами, той надто пишався своїм походженням і сподівався на відновлення могутності саксонців. Свої надії Седрік пов'язував з майбутнім шлюбом Ровени, яку любив, ніби рідну доньку та родовитого англійця Ательстана. Навіть власного сина Айвенго Сакс вигнав з дому за те, що той насмілився покохати леді Ровену. Дорогу до оселі Седріка Сакса вершникам показав молодий прочанин, який щойно повернувся з Палестини.